Велика масивна скульптура. Чоловік з бородою тримає розгорнуту книгу. Цей гранітний пам'ятник стоїть неподалік Києво-Печерської лаври. Його встановили понад 30 років тому з нагоди тисячоліття хрещення Русі. А це місто Бориспіль, поблизу столиці. Тут 2 роки тому з'явилась скульптура старця, який щось старанно пише. Обидва монументи увіковічнюють одну людину, яка жила ще в 11 столітті. Старець – преподобний Нестор Літописець, чернець Києво-Печерської обителі, перший історик України. Саме завдяки преподобному Нестору Літописцю, якого ми вважаємо батьком української історії, ми знаємо, що відбувалося в 11, 10 і 9 столітті саме тут, на київських пагорбах, і, зокрема, в всій Київській Русі. Нинішні семінаристи знають про Нестора Літописця ще зі школи. На уроках літератури вивчали повість минулих літ. Саме преподобний Нестор упорядкував історичні нотатки своїх попередників і продовжив їх справу, описував тогочасні події. Записи у повісті обриваються у 1113 році, за рік до смерті ченця. У духовній академії та семінарії вивчають не тільки наукову діяльність старця, а ще його духовне життя. Почув вперше, напевно, я з уст свого священика, який розповідав мені, до кого потрібно молитися і в кого, від кого отримувати підтримку у навчанні. І тому з того часу, з таких ще дитячих років, я дуже сильно почитаю цього святого і молюся до нього щодня. Преподобний Нестор Літописець – небесний покровитель київських духовних шкіл. Щороку, 9 листопада, у день вшанування пам'яті святого, викладачі та студенти разом йдуть до храму, аби помолитись преподобному та подякувати за заступництво. Після чого всі збираються в актовій залі навчального закладу. Студенти заздалегідь готують доповіді про відомих православних богословів. В дореволюційні часи, тобто до революції 1917 року, актовим днем рахувався день пам'яті святого апостола і євангеліста Йоанна Богослова. Але в новий час, коли відродилася Київська духовна школа, по благословінню блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, вже почившого з 93-го або 94-го років, саме по його ініціативі, його благословінню, ми стали святкувати саме День пам'яті преподобного Нестора як День київських духовних шкіл. Цьогорічний святковий акт присвячено ще й відродженню Київської духовної семінарії. У 1919 році радянська влада офіційно закрила цей навчальний заклад як непотрібний. Викладачі залишились без роботи і грошей. Деякі професори підпрацьовували різноробами, аби не померти з голоду. Та попри пресинг, ректор і викладачі влаштовували підпільні лекції для своїх студентів. Навчання відродилось наприкінці 80-х років минулого століття. Це була подія, що символічно продовжувала тисячоліття хрещення Русі. Тобто тисячоліття хрещення Русі відсвяткували у 88-му році, а наступного року вже сталося відродження Київської духовної семінарії. У кожного зі студентсько-викладацької корпорації київських духовних шкіл свої особисті теплі стосунки з преподобним. Для когось він – взірець віри, а хтось вбачає у преподобному видатного науковця. Часто ще до початку занять студенти спускаються у ближні печери Києво-Печерської лаври, аби помолитись. Саме там похований преподобний Нестор Літописець.